ніч на траві, і у кожного за плечима сидітиме поп'єм. Хтось говоритиме розважливі слова, хтось розгойдає макове зернятко і пустить його по підлозі. Всі налякаються його страшенного гуркоту, всі скажуть, то йде тисяча зірок, всі скажуть, то йде тисяча квіток, всі скажуть, то йде тисяча жінок, і у кожного за плечима сидітиме поп'єм. Але хтось невидимий раптом скаже, Христос воскрес. Всі повільно повернуть голови назад, кожен схоче побачити за плечима у себе вогонь, кожен побачить у себе за плечима попіл. Хтось запропонує припинити дебати, але той невидимий знову скаже, Христос воскрес. Всі повільно повертатимуть голови назад, аби побачити того, хто за плечима. Всі раптом почнуть чекати, як на морі осокору жовкнуть зелені хвилі. Всі раптом побачать на тому березі зорю, якої раніше ніколи не бачили. Всі почнуть чекати малесенький кораблик соловейка, який має їх віднести до того берега. Жовкнуть, гасають хвилі на морі осокору, прозоріє сучкувате дно, хтось невидимий знову каже, Христос воскрес. Всі повільно повертають голови назад, ось зараз вони мають побачити у себе за плечима вогонь.